Люди, ви маєте це бачити. Я приїхала в село до мами, і тут також приїхала моя сестра з сином, моїм племінником, хлопчику 10 років, і він мені показав своє захоплення. Я в шоці по коліна, як то кажуть, які часи, такі і захоплення, і ігри в дітей. Він ліпить танки із пластиліну, з повітряного. Він сам придумує якісь конструкції цих танків. Цілими днями сидить в цих танках, не відходить від них, ні мультики не дивиться, нічого його не цікавить, одні ось ці танки. Він вже їх стільки наліпив, що баби в кімнаті не вистачає лавок, щоб їх зберігати. Дід каже, я, напевно, буду ними топити плиту, бо цей повітряний пластилін, він гарно горить. Він коли висухає, стає такий твердий, легенький. Дід каже, їм можна топити плиту, як варіант. Але це просто. Тут стільки роботи, тут такі деталі. Я просто, мені так захотілося це все показати. Можливо, ще чи їм з дітям буде цікаво ось таке захоплення. Виліпляє, де він це все побачив, я не знаю. От всі отакі всякі нюанси, оці дула, оці гусениці. І на кожен ліпить прапор України і тризуб. Каже, що це будуть наші такі танки, якісь супер-пупер модні. Ну, це просто, подивіться, скільки тут роботи в цих танках. Тут такі механізми, що якби їх оживити і відправити хлопцям, то, мабуть, перемога вже була б дуже швидко. Просто. Хлопчику 10 років.